Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Дякую усім, хто брав участь в нашому урочистому засіданні. Було весело. Рік З. Перезавантаження Ради та подвійна заміна уряду. Кого привів на посади Зеленський? Нормальна людина, Макс. Нормальна. Але на митниці беруть хабарі. Нормальна людина, але їде контрабанда. Бюро відкритих вакансій. Надсилайте заявки та проходьте співбесіди. Президент запрошує. Хто я такий? Я стратегія чи випадковість? Еволюція Зеленського. Якою вона була впродовж року правління? Ток-шоу з найбільшого українськомовного міста світу. Говорить Великий Львів. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 21 травня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проекту. Львів мовчати не буде.